Профспілковий комітет КП комунального підприємства «Ніколаїв Транс» звертається до вас з приводу ситуації, яка склалась навколо підприємства. Протягом майже двох років колектив підприємства піддається постійному тиску у вигляді перевірок контролюючих та правоохоронних органів, згідно заяв деяких експертів в лапках, які не мають відношення до специфіки роботи та технічних процесів нашого підприємства. За фактом перевірок озвучені скарги не знаходять свого підтвердження. Крім того, останні декілька місяців через ЗМІ та соціальні мережі ці особи розповсюджують викривлену та неперевірену інформацію про нібито неналежну роботу підприємства щодо надання послуг з перевезення громадян, яка дискредитує імідж підприємства і його працівників, через що виникає безпідставна недовіра до користування громадським транспортом. Артур Войтенко говорить, усі 740 співробітників підприємства працюють, щоб жителі Миколаєва могли користуватися безпечним і доступним транспортом. Перевірки вважає спланованою акцією, яку здійснюють фінансово зацікавлені люди. Я пов'язую це з тим, що в 2018 році, коли прийшов керівник, прийшла нова команда з ним. Почали розбиратися з рядом проблемних питань. Це здача за безцінь площ у оренду, ділянок у оренду за безцінь. У цих орендах мали зацікавленість окремі представники, у тому числі, напевно, депутатського корпусу. Я не хочу називати прізвища, для того, щоб не звинуватили, що я якогось безпідставно звинувачую. Нехай з цим розбираються правоохоронні та інші уповноважені органи. Але я собі особисто пояснюю цим. У всьому є економічне підґрунтя. Депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко був присутній під час депутатської перевірки на комунальному підприємстві «Миколаєва Електротранс» 11 березня. Говорить, упередженості щодо конкретного підприємства немає. Депутати відреагували на численні скарги. Всі підприємства, в кінці кінців, підвергаються перевірці зі сторони одних. Всі підприємства піддаються перевірці з боку одних чи інших депутатів. Якщо на якомусь підприємстві починають надходити все більше і більше сигналів про те, що там відбуваються негативні і протизаконні процеси, то, звичайно, це більше звертає увагу депутатів на це підприємство. Але, у принципі, це норма, і не треба підприємствам і працівникам робити з себе політичних жертв, коли це за замовчуванням повинно бути. Депутати, як представники громади, повинні контролювати і перевіряти роботу виконавчих органів і комунальних підприємств. Якщо цього не відбувається, велике питання до депутатів – чому це не відбувається? За словами Федора Панченка, якщо комісія підтвердить наявність порушень закону на Миколаїв Електротранс, то депутати матимуть право звернутися до міського голови Олександра Сінкевича з пропозицією змінити керівництво цього комунального підприємства. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.